нічого не сказано. І знаєте, що було далі? Він її прокляв. Нову виставу для глядачів приготували у музично-драматичному театрі імені Шевченка «Хто кому Рабінович». Прем'єру планували ще минулої суботи, але перенесли на середу через карантин вихідного дня, кажуть у театрі. Віктор Гунькін – один з акторів цієї постановки. Зізнається, до нових карантинних обмежень ставиться скептично. Я негативно відношусь до того, що люди повинні прийти в суботу, в неділю на виставу. А вони не змогли. Але мені дуже приємно, що глядач такий напористий, і вони зрозуміли цю ситуацію. У театрі розповідають, вистави заплановані на вихідні, через карантин перенесли на будні дні і грудень. Квитки, придбані заздалегідь, залишаються дійсними. Вистави, які були заплановані на вихідні дні, нам прийшлось перенести на грудень місяць, але вони відбудуться обов'язково. Але через карантин вихідного дня ми втрачаємо багато глядачів, театр втрачає гроші, прибуток, але ми сподіваємось, що це закінчиться. Знайшли вихід і в Дніпровському театрі драми і комедії. Кажуть, у суботу та неділю через карантин вихідного дня працювати не можуть, тому зробили робочим свій традиційний вихідний понеділок. Одну з запланованих постановок «За день до знайомства» представлять глядачеві вже наступного понеділка. 23 листопада. Ми перенесли виставу, яка мала б гратися 22-го за дивне знайомство, ми її перенесли на 23-те понеділок. І теж вікенд, який у нас наступний вікенд, ми теж перенесли виставу на понеділок. Тобто у нас поки що ми говоримо про два понеділки театральних. І далі будемо вже дивитися. Директор театру каже, 80% прибутку вони отримують саме у вихідні, тому сподіваються якнайшвидше відновити звичайний робочий графік. Марія Трибушенко, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».